Всім привіт! Чи можна перетворити класичний пшеничний відбір на кавовий шедевр та фруктовий мишей прямо в кельці? Сьогодні ми це перевіримо. Це логічне продовження нашого експерименту «Одна варка, 4 смаки». Я покажу, як я роблю сухе охмелення та вторинну ферментацію, переливаючи пиво в окремі ферментери, зроблені із звичайних кегів з-під Кока-Коли. Ми додамо каву, перегрушки та хміль, щоб отримати 3 абсолютно різні профілі. А головне, ми влаштуємо справжній дегустаційний марафон протягом 3 днів, щоб зловити той самий ідеальний момент для розливу. Чи варто було так заморочуватися? Давайте дізнаємось. Закінчився процес бродіння, який тривав 14 днів. І це найкращий момент пивоваріння, оскільки зараз ми можемо перевірити результат нашої тяжкої праці. Але починати будемо з замірів. Будемо заміряти щільність пива та рівень pH, щоб дізнатися, як наші експерименти з грушкою та кавою вплинуть на пиво. Я вже зробив заміри щільності та pH, але про це ми поговоримо в кінці відео. А зараз переходимо до підготовки. Я буду переливати пиво в вживані кеги Coca-Cola, які я переробив під ферментер. Вони вже помиті та продезінфіковані. До речі, як правильно підготувати кеги до роботи, я показував відео, як правильно мити кеги. Якщо ви його пропустили, то обов'язково подивіться. Головною відмінністю такого кега від звичайного є кришка, в якій є додатковий пост, до якого під'єднується плаваюча трубка для забору пива зверху. Зараз її покажу. Тобто пост. Знизу ми приєднуємо силіконову трубку з фільтром і м'ячиком, який буде стояти зверху, і забирати будемо пиво зверху. Другою обов'язковою деталлю є шпунт-клапан, за допомогою якого ми будемо контролювати тиск в ферментері. Саме ці дві деталі перетворюють звичайний кег на кег для роботи під тиском. З свого досвіду я не рекомендую використовувати пост для рідини, для того, щоб забирати пиво з кега, який перероблений під ферментер, оскільки він буде забирати весь осад, який знаходиться знизу. А тим паче, якщо використовувати додатки, він миттєво буде забиватися. У нас вже все готово до початку переливу. Давайте покажу, як воно виглядає. Значить, відкрив я балон з газом, на редукторі виставив 10 PSI для початку. Потім, коли треба буде, будемо його збільшувати. Далі підключив газ до нашого ферментера з пивом. Після того до посту рідини підключаємо шланг і пізніше будемо його вже підключати для кега, для того, щоб переливати пиво. Всі лінії в мене промиті, продезінфіковані, а також продуті газом, для того, щоб забрати весь кисень і уникнути окислення. Ще такий нюанс: вторинну ферментацію і сухе охмелення я завжди проводжу в окремому ферментері, для того, щоб забрати наше пиво з осаду, який є внизу. А це є мертві дріжджі, які можуть дати пиву негативний смак, неприємні аромати і в загальному спортити пиво. Тому я завжди, щоб отримати чистий аромат, проводжу це в окремих ферментерах. Починаємо експеримент з кави. Я використовую зерна сорту Ефіопія, обсмажені під фільтр, для того, щоб тільки підкреслити пиво ароматом кави. Це мій перший досвід з кавою в пиві, проте я вже мав дуже хороші результати, коли настоював вишнівку на каві. Тож в мене є досить великі очікування. Зараз кава зерна обробляю розчином кислоти, для того, щоб зробити дезінфекцію. Залишимо на хвилину часу і будемо вносити в ферментер. Закриваємо кришечкою. Важливий момент: продуваємо кег вуглекислим газом, для того, щоб забрати кисень з нього. Я роблю це наступним чином: наповнюю його повністю вуглекислим газом, потім за допомогою запасного клапана будемо випускати. Тепер важливо перевірити, чи не виходить десь газ. Наче все працює. Тепер підключаємо нашу лінію до посту рідини. Це потрібно для того, щоб пиво заповнювало кег знизу. Тим самим, навіть якщо кисень залишився кегу, то воно буде мати мінімальний контакт. Підключаємо. Ще такий нюанс: я використовую вагу, для того, щоб знати точну кількість пива, яка буде в кегу. Бачите?
Процес переливання йде, вага змінюється, все класно. В другий кег ми будемо додавати грушку. Я використовую заморожене пюре. Це також мій перший експеримент з грушкою, і, чесно кажучи, я навіть не знаю, чого очікувати. Але в цьому весь кайф домашнього пивоваріння. Важливий нюанс, коли ми працюємо з фруктовими пюре. Треба завжди враховувати кількість цукру, який знаходиться всередині, оскільки даний цукор буде споживатися дріжджами під час вторинної ферментації і змінювати аромат і смак пива. Саме для цього я буду проводити кожного дня дегустацію, щоб піймати ідеальний момент, коли пиво потрібно буде розливати. Додаємо грушку безпосередньо в наш кег-ферментер. Я буду давати з розрахунку 40 грам на літр. Закриваємо нашою кришечкою. Далі продуваємо вуглекислим газом. Повторюємо 2-3 рази, цього цілком достатньо, щоб забрати кисень з кегу. І підключаємо до посту рідини. Для того, знову ж таки, щоб пиво знизу заповнювало кег. Як бачимо, процес пішов. Тепер переходимо до класики. Будемо робити сухе охмелення за допомогою хмелю бланк. Розрахунок 2,5 грами на літр. Це досить ніжний хміль. І на меті є просто підкреслити смак і аромат відбіру, а не перебити його. Даний ферментер не є під тиском, тому ми будемо переливати за допомогою гравітації. Вносимо хміль безпосередньо в кег. Продуваємо газом. Про важливий момент, потрібно весь газ випустити, оскільки наш ферментер не є під тиском і наше пиво не потече. Відкриваємо. Стоп. Можливий нюанс, забув сказати. Для того, щоб пиво текло, треба обов'язково зняти гідрозатвор, інакше буде утворюватися тиск і воно просто, ця рідина витече всередину пива, а цього нам не потрібно. Ще такий нюанс, я виставив на редукторі менше 1 PSI, підключив його до нашого ферментера для того, щоб весь час знаходився вуглекислий газ і витискав кисень з ферментера. Тепер вже все готово, пробуємо переливати. Перевіряємо, що в нас на вагах. Процес переливання почався. Завершив я переливати пиво. В результаті є 3 ферментери. Кожен з них я підписав. Назва, дата розливу, рівень pH, щільність, а також об'єм, який помістився. Кожен з них я обладнав шпунт клапаном для того, щоб контролювати тиск. Виставив мінімальний 1 PSI для того, щоб повітря не потрапляло всередину, а вуглекислий газ міг виходити. Залишилося у мене ще 12 літрів класичного відбіру. Зараз я його буду розливати в пляшки. Але це вже зовсім інша історія. Вже 24 годину відбувається вторинна ферментація. Якраз саме час, щоб провести заміри. Починати будемо з ферментера, в який ми домовляли хміль бланк. Відібрали ми зразок. Давайте перевіримо аромат. Чесно кажучи, він досить такий різкий і неприємний, оскільки тут переважають спеції, а хміль поки що себе не проявив. Він більш віддає навіть якоюсь цибулею. Тому не знаю, будемо дивитися. На ще 2-3 дні ми його точно там будемо тримати, можливо, воно дещо і зміниться. Так, зробив я заміри. Як бачите, рівень pH у нас виріс з 4,22 до 4,27. В принципі, це і нормально під час сухого охмелення. Також у нас щільність знизилася з 19, якщо точно з 1,019 до 1,016. Це також ознака того, що процес бродіння відновився під час сухого охмелення на вторинній фазі. Так що все виглядає досить непогано, як на перший день. Зараз переходимо до другого кегу. В другий ферментер ми додавали каву. Тож досить цікаво, який вийде аромат. Давайте подивимося. Вигляд, як завжди, дуже гарно виглядає.
принципі, будь-яке пиво, яке тільки береться з ферментера, перший раз і на нього дивишся, суперове. То що ж, аромат. В ароматі вже відчувається кава. Але знову ж таки, аромат не є приємним. Ну, якщо чесно сказати. Можливо, він ще не збалансувався. Зачекаємо знову ж таки ще 2-3 дні, подивимося, як воно буде мінятися. Так, ну. Хоча у смаку, ну, щось є схоже на якийсь присмак лати і так далі. Ну, цікаво, аромат поки що не подобається, смак досить непоганий. Проводимо заміри і до третього кегу. Так, результати замірів для кави. Як ви бачите, рівень pH у нас піднявся до 4,26. В принципі, це є непогано. Щільність знизилась з 0,17 до 0,16. Це означає, що бродіння активно не відбувається, але все ж таки первинна ферментація працює. В третьому ферментері в нас знаходиться грушка. Також досить цікаво, який буде результат. Тож, перевіримо. Щось трошки забагато. Так, спочатку аромат. Ну, грушка то і грушка. Тут досить такий приємний аромат, немає ніяких різких. Він ще взагалі-то не виражений, але грушка такий легенький аромат має. Тому поки що реально грушка лайк. Кава і хміль. Надіюся, з часом вони доженуть, але поки що аромат дуже класний. Ну, смаку дуже солодкий, приємно. Що, напевно, не буде бродити, оскільки грушка має досить багато цукрів. Тобто дріжджі точно їх будуть зброджувати. Це точно залишаємо на один день. Ну так. Смачно. О. Тепер ще заміри і все. Тепер результати грушки. Дивимося, рівень pH у нас збільшився на 1 з 4,17 до 4,18, а от кінцева щільність у нас навпаки підвищилася до 18. Правда, бродіння в нас відбувається, все нормально, це тільки через те, що грушка мала додаткові цукри. Все, перший день ми закінчили. Залишаємо ще на 24 години і будемо продовжувати. Позаду вже друга доба вторинної ферментації. Зараз будемо знімати пробу і проводити заміри. Але перед цим я покажу, як я додаю вуглекислий газ в дані ферментери. Оскільки там, де в нас є хміль, я забув закрити клапан. І зараз тут немає тиску, відповідно, пробу відібрати неможливо. Щоб нанести цілий балон з газом, я беру пляшку від Кока-Коли, заповнюю CO2 газом і просто додаю його в кег. Ось, знімаємо наш пункт клапан, замість нього додаємо газ. Все, цього буде достатньо, щоб відібрати пробу. Починаємо з сухого охмелення, куди ми додавали хміль бланк. Подивимося, що вийшло. Аромат в порівнянні з першим днем більш вирівнявся. Вже немає такої різкоти, яка була перший день від хмелю. Але все одно ще спеції домінують. В ароматі більше коріандр. І можливо ще є кардамон. Ось. А от хмелю ще не чути. Тому будемо залишати, звичайно, ще на один день. Там вже подивимося по ситуації. Ну, смак ще досить незбалансований. Він такий досить гіркий. Появилася гіркота. Вчора її не було. Ось. Ну і в принципі більше поки що немає що сказати. Переходимо до кави. З кавою, що перше кидається в очі, це звичайно колір і прозорість. Там був більше жовто такий солом'яний, світлий.
Тут він більш до золотистого, темніший, але прозоріший. Давайте перевіримо аромат. Ну, аромат, знову ж таки, дуже домінує кава. Досить ще неприємний різкий аромат. Хоча десь в глибині вже так вона поєднується з солодовим ароматом, але все ж таки ще не то, що я очікував. До прикладу, хміль вже починає набирати темп, тобто сьогодні він вже чуть-чуть вже більш збалансованіший, гіркота появилася. Тобто, що відбувається? Кава, другий день, а результату практично не відчутно. Скуштуємо. Ну, як і вчора, смак приємний. Він вже кавовий. Ось от. Це насправді, не то я очікував. Але подивимося. У нас ще точно один день будемо тримати, можливо, на третій день що зміниться. Ось, а зараз переходимо до нашого фаворита, поки що до грушки. Так, ось наша грушечка. Колір гарний, світло-жовтий. Аромат. Грушки немає. Точніше, вона є, але ледь-ледь відчутна. Ніжний аромат пшенички, але грушка ще її не підкреслила. Так, але в принципі дуже приємний такий, як відбір пшенички. Тепер скуштуємо. Післясмак, дуже сильний післясмак грушки залишається, дуже приємний. Навіть занадто сильний. Так, але дуже приємне пиво. Тобто гарно п'ється, воно збалансоване. Єдине, що поки що досить сильний післясмак грушки, але я думаю, що під час бродіння воно ще буде змінюватися. Відповідно так. Якщо підсумувати, грушка у нас поки що залишається лідером. Тобто воно можна хоч сьогодні вже розливати, ставити на дозрівання досить приємне. На друге місце у нас виходить хміль. Тож він вже починає по чуть-чуть доганяти грушечку. Кава, на жаль, аутсайдер. Поки що себе не проявила. Але почекаємо, попереду ще один день. Тепер давайте подивимося на цифри. Про що кажуть заміри. Перше почнемо з хмелю. Як бачимо, у нас pH підвищився, щільність знизилась. Це означає, що дійсно там, де у нас сухе охмелення, відбуваються процеси, тобто активно йде вторинна ферментація. Це ми і підтвердили під час дегустації. Кава у нас повністю без змін. І рівень pH і рівень щільності залишився такий, як був вчора. Те саме дегустація все підтвердила. А от грушка також активно продовжує бродити. Як бачите, у нас рівень pH, правда, не змінився, проте кінцева щільність знизилася на 2 пункти. Отож, залишаємо ще на одну добу і знову перевіримо. Ну що ж, третя доба ферментації позаду. Зараз будемо відбирати фінальні проби, проводити фінальні заміри. Починаємо, як завжди, з хмелю. Це у нас є зразок сухого охмелення. Охмелювали ми його хмелем бланк. Тож, перевіримо аромат. На сьогоднішній день він ще став кращим. Зараз у нас хміль починає виходити, зрівнюватися зі спеціями. Хоча спеції все-таки досить домінують. Але це не є проблема хмелю, знову ж таки. Це є проблема, яка була під час варки. Тож, це не є критично. Скуштуємо.
Під час, як би то сказати, значить, смак приємний, в кінці в нас є приємна гірчинка, вона не домінуюча. Також в смаці відчуваються наші спеції, а от після смаку їх немає. Тобто досить непогано. Також хочу нагадати, що сюди додавалася цедра апельсини, але її тут не відчувається взагалі. Але в загальному досить непогано. Тож переходимо до кави. Аромат в порівнянні з попереднім трішки він став м'якіший. Але все ж таки кава є досить різкою. Вона повністю перебиває солодовий аромат, аромат пшениці. Одним словом, тільки сама кава. Давайте скуштуємо. Смаку змін також немає. Хоча дуже такий виразний післясмак кави, але він не є гіркий як аромат, він є приємним. Так, відчуттів, все-таки смак і післясмак дуже гарний. Все-таки схоже на кавове. Але з ароматом треба буде ще допрацьовувати. Ну що ж, давайте спробуємо ще грушку і тоді фінальний підсумок. Ось. Це дійсно. Це аромат іде ніжний, спочатку пшеничний, чуть-чуть солодовий і в кінці вже відчувається грушка. Але воно все збалансовано і поєднано. Жоден з них не перебивається. Воно того вартувало. Це вже, можна сказати, майже ідеальне пиво. Тепер скуштуємо. Дуже смачно. Перше, коли ми тільки ковтаємо, на язику у нас солодовий, приємно солодовий смак. Пшенички не відчувається, чуть кислинка. А вже в кінці, коли вже вковтнуло, у нас йде такий приємний аромат грушки. Ну що ж, провірю вже всі заміри показників щільності і pH. Тож можемо зробити підсумки. Почнемо з кави. Як виявилось, кава не така проста в застосуванні. Оскільки вона дала нам досить різкий аромат, який повністю перебив аромат солодовий. В смаку, післясмак кавовий досить приємний. Відповідно, у нас кава буде на 3-му місці, тобто займає останнє місце, оскільки вона не дала бажаного результату. Якщо б я продовжив експеримент, у наступній версії я би спробував додати більш солоду, який буде мати хлібний аромат, щоб якось збалансувати каву, або спробувати інший сорт кави, можливо, це допоможе. Так, на 2-му місці у нас хміль, сухе охмелення, бланк. Теж досить воно приємне, працювати з хмелем класне, але єдиний недолік те, що нам вдалося збалансувати. Аромат пива за рахунок спецій перебиває сам хміль, і в даному випадку можна буде додати або більше хмелю, або менше спецій. Також треба буде балансувати, пробувати. Щодо грушки, грушка мене здивувала, оскільки все ж таки я більше ставив на хміль, ніж на грушку, але грушка для відбіру пасує найкраще. Вона збалансувала аромат солодовий і пшеничний. Також смаку вона не перебиває, а тільки йде в присмаку. Тому грушка в нас перемогла. Ось закінчився ще один етап на шляху до ідеального відбіру. Залишилось тільки розлити його на дозрівання та карбонізацію. А вже через 2 тижні я проведу фінальну дегустацію. Я буду порівнювати власне пиво з пивом крафтових українських пивоварень. І щоб все було по-чесному, це буде дегустація на осінь. А в кінці, як завжди, поговоримо про наші експерименти. Щоб не пропустити фінал на шляху до ідеального відбіру, підписуйтеся на канал. Дякую, що пройшли цей етап зі мною. З вами був Михайло, це «Пивний шлях». До зустрічі!